Слава Україні! Мене звуть Клименко Віталій, я координатор Полтавського майдану, ну і взагалі майдановець. Хочу розповісти про те, що у нас дуже часто йде мова про суди. Зараз в судочинствах вирішується багато і спірних питань, і політичних. Ми всі знаємо, що на полтавські суди, в тому числі на київські, лягла відповідальність судити Кернеса і Наді Дольфовича. Але я хочу розповісти про Октябрьський суд. У нас чомусь дуже погана тенденція, коли згадують тільки щось погане, а гарного – ні. В свій час, рік назад, навіть вже більше, на тодішнього ще керівника нашої МВС Івана Григоровича Курсуна вийшла стаття у газеті «Київські обрії», яку підтримав тоді ще живий наш побратим Дмитро Коряк, який очолював самооборону Полтавщини. Після того, як Іван Григорович був відсторонений законом після люстрації, він подав в суд на Ірину Назаренко, яка була теж, знаєте, давала, так би мовити, знаєте, в приватній бесіді інформацію про Івана Григоровича, покійний Дмитро, і київська журналістка, якщо мені пам'ять не зраджує, Ірина Талалаєва. Київська журналістка, враховуючи, що вона була вагітна, потім народила, не їздила. Пан Дмитро героїчно загинув 11 лютого під Широкіно, захищаючи незалежність нашої ненькі батьківщини. Але сума позову, півмільйона, яка була вислана, не зменшувалася. На плечі жінки судді Тетяни Олександрівни Січі-Окно лягла, так би мовити, причина, треба вирішити було це питання. Багато було розповідей. Була проведена експертиза Бакаріуса вчора, 23 числа якраз. Суд відбувся. О 10-й годині журналісти не були присутні, тому що у нас був День міста, все. Але я там був присутній, я на всі суди ходив. Це була справа честі. По-перше, відстояти покійного побратима, з якого зняли обвинувачення, але все ж обливали брудом. По-друге, переконатися в нашому судочинстві. Честь і хвала судді Січі-Окно, яка довела, що в нас є адекватні судді, які судять за законом, не за якимись регаліями. І вчора Октябрьський районний суд іменем України, головуюча суддя Січі-Окно, винесли відмовити Івану Григоровичу в повному обсязі в його позові. Він не збив ті гроші, які хотів нібито відправити на АТО. Я хочу заявити, що справедливість є, вона існує, Майдан відбувся недаремно, повірятися ніколи не треба, і ми переможемо. І переможемо навіть без всяких, скажімо так, акцій, без барабанів, без нічого. Вчора особисто я отримав моральне задоволення, що Феміда в цій державі і правосуддя – це не пусте слово, і в нас на Полтавщині є судді, які судять за законом, за діючим законодавством і виносять правомірні, адекватні рішення. Слава Україні! Героям слава!